Демокраціям по Ірпінським. Протистояння активістів та місцевої влади набирає обертів. Генеральний план міста, незважаючи на протести місцевих жителів, затвердили. А громадських діячів, що активно виступали проти, залякують. Що відбувалося сьогодні в місті, розкажуть мої колеги. Зранку до приміщення Ірпінської міськради не пускають ані громаду, ані народних депутатів, ані журналістів. О 9-й годині тут мають затвердити генеральний план міста на черговій сесії. Місцеві жителі обурені. Громадські слухання відбулися без урахування їхньої думки. Вони вважають, новий генплан узаконює багатоповерхову забудову власних шматків землі. На сесії хоче наша влада, злочинне угрупування, затвердити генеральний план без урахування думки громади і використовувати такі методи. Близько 150 тітушок окружає Ірпінську міську раду, бюджетники, студенти податкової академії в залі вже, тобто їх провели в 5-6 ранку. За півтори години до початку в актову залу запускають групу невідомих людей, аби ті заповнили всі місця. А щоб змогли зайти всі охочі, втрутилася поліція. Однак тих, кому таки вдалося потрапити до зали, знову виштовхнули на вулицю. Попри масовий безлад, виконувачка обов'язків міського голови Анастасія Попсуй засідання все ж таки розпочала. Але депутатські запити до уваги не взяла. Півгодини і сесію завершено. Генеральний план затверджено. Ми бачили, як бандитськими методами влада міста Ірпіня намагається протягнути генеральний план, яким забрати ті ліси і ті землі, які ще залишилися навколо Києва нетронутими, забрати їх фактично в місто без обговорення громадських, без будь-яких погоджень всупереч закону і потім забудувати. Поки йшла сесія, невідомі в масках розгромили паркан будинку громадського діяча Олексія Зиневича, який відстоює позицію проведення реальних громадських слухань щодо генплану міста та встановлення мораторію на забудову щонайменше на найближчі 5-7 років. До того ж, Олексій Зиневич публічно закликав небайдужих мешканців зупинити перетворення Ірпеня на бетонне гетто. Вказана подія зумовлена тим, скоріш за все, із діяльності Олексія Зіневича, його стійкої громадської позиції з приводу беззаконня на території міста Ірпінь, зокрема на сьогоднішній день з приводу сесії, на якій розглядалося питання з приводу затвердження оновленого генерального плану, який в цілому був розроблений та прийнятий, як ми бачимо сьогодні, із порушенням чинного законодавства України. Поліція вже затримала учасників нападу. Коли ми приїхали, вже була паркану частина зруйнована. Було десь близько 30 невідомих осіб, які далі намагались руйнувати. Вжитими заходами поліції змогли затримати близько 20 чоловік. До того ж, нападники перерізали магістральний кабель інтернет-провайдера «Бест», власником якого є Зиневич. Через це без інтернету та кабельного телебачення залишилася більшість Ірпеня та близько 15 населених пунктів Київщини. Пошкоджено в колодці кабеля, який заходить в ґрунт. Для цього потрібно розкопувати землю і робити відновлювальні роботи. Я підозрюю, що залишився кабель один тільки цілий. Це наших конкурентів. У справі Зиневича розпочато досудове розслідування. Через усі події у міськраді місцеві активісти теж звернулися до поліції. Ірина Розова, Ірина Баглай, Володимир Дєдов, Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер».